Злочинці обрали для розбою один із найрозкішніших будинків в селі Лішне. Це оселя приватного підприємця Дмитра Пецюка. Кілька днів тому люди тільки прилетіли із Америки. Вночі до сім'ї навідалися непрохані гості. Кілька чоловіків в масках та зломами. Щоб уникнути випадкових свідків, вони під'їхали на задній двір. Не центральною вулицею, а з поля. Виламали пластикове вікно та проникли всередину. Вдома була уся родина. Господар, його дружина, дочка із зятем та 11-місячний малюк. Усі спали. Близько 4:30 6 лютого до поліції повідомив 45-річний житель села Лішня Демидівського району, що невідомі в масках увірвалися в його будинок, зв'язали сім'ю, нанесли тілесні ушкодження та заволоділи грошовими коштами. Злочинці точно знали, що в цьому будинку є що брати, адже з перших секунд почали вимагати у господарів дорогоцінності та наявну готівку. Але власник спершу не погодився. Розбійники за це почали його жорстоко катувати. Для цього використовували гарячу праску, ніж та інші предмети. Жінка, що проживає навпроти, знає про увесь цей жах чи не в найменших деталях. Ми перше наскочили на зятя Сережу, десь там в коридорі. Потім тьотя Таня почула, що каже крик. Вони зразу подумали, що то може малий там щось сталося, чи плаче, чи що. Вона каже, я вибігла, але не бачила, що там до чого, бука світло не включали. І вони їй сказали, що лягає, але посадили її, зв'язали, потім положили і накинули наверх на неї рушника. А потім вже вибіг дядько Діма за нею, і до нього теж збили його з ніг, зв'язали і накрили одіялом. Єдині, кого не зачіпали злочинці, це жінки та маленька дитина. Увесь нічний кошмар в родині Пецюків скінчився, коли розбійники отримали те, за чим прийшли. Із награбованим вони сіли у свої авто та зникли. Згодом тут працювали оперативники. Замученого господаря поліцейські відвезли до районної лікарні. Медиків шокували травми. Попечені ноги, по всьому тілу сліди від леза, на обличчі численні забої та синці. Можна констатувати, що були порізи гострим предметом. Опіки були на задній поверхності стегна, гомілки. І опіки були першої, другої ступені, тобто почервоніння і, значить, місцями були виступили водянисті пухирі. Незважаючи на численні травми, Дмитро від ушпиталення відмовився. Наступного дня за допомогою звернувся і зять. У нього струс мозку та забійні рани голови. Він теж зараз лікується вдома. Господар поки не хоче вдаватися у подробиці жаху, які він з родиною пережив на вихідних. Це сталося відразу після святкування свого дня народження. Але принаймні чоловік радіє, що всі його рідні лишилися живі. Я в Демидівці людина, яку бачать, яку знають всі, знають, що працює фірма. Мабуть, догадується, що щось там заробляємо, щось маю. Це через те і йдуть. Це, і в Демидівці я не перший вже. Це просто прийшла моя черга. На жаль, така ситуація в державі, що захисту особливо не варто сподіватися, а трохи бандитизм розрісся. І сам потерпілий, і його односельці кажуть, у цьому районі вже кілька разів за останній рік скоювалися розбої за подібними сценаріями. Тож найвірогідніше, злочинці працювали і цього разу за наведеною інформацією. Зараз їх шукає поліція. Погрожуючи фізичною розправою та завдавши тілесних ушкоджень господарю будинку, невідомі заволоділи грошовими коштами та зникли у невідомому напрямку. Правоохоронці звертаються до усіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо скоєного кримінального правопорушення, звертатися за номером телефону до поліції 102. Не виключено, що група злочинців скоїла і інші злочини у тутешніх селах. Адже у той день, кажуть місцеві, було пограбовано і два сільських магазини. Скільки точно було нападників, поки невідомо. Люди в Лішні вважають, тут діяла професійна злочинна група. Як заскочили вони он тим вікном, то каже, що 5-6 чоловік було. Як міліція зняла від взуття, то каже, до чоловік 8. Конкуренції, там щось такого, що великих там немає. Вони не прийшли до когось, хто там має менше, чи хтось там менше працює, чи там щось менше людей є. Прийшли до того, де не сподівалися, що не можуть розжитися цим. Поліція області зараз проводить оперативно-розшукові заходи, щоб встановити місце знаходження нападників. Їм інкримінують розбій. Стаття передбачає до 15 років в'язниці.